До пізнього вечора четверга у Бабушкінському суді Дніпра обирали запобіжний захід для двох підозрюваних у стрілянині, що сталося у понеділок в центрі міста. Станіслава Єльчишина та Олександра Лакізу арештували на 60 діб без права застави. Останній запевняв, що нікого не вбивав. Нібито приїхав на ділову зустріч без вогнепальної зброї. Каже, почувши постріли, відібрав пістолет у нападників і відстрілювався в повітря. Тоді ж і сам дістав поранень. А першим відкрив вогонь адвокат Едмон Саакян, який того вечора відстоював інтереси брата. Тим часом арешт Єльчишина нагадував справжню виставу. Через погіршення стану здоров'я молодика відвезли в лікарню, а потім знову привезли до приміщення суду. Прокурори надали докази того, що Єльчишин тримав у руках автомат Калашнікова і стріляв по людях. Утім, 25-річний молодик, який сам дістав три вогнепальні поранення, своєї провини не визнав і зазначив. Автомат він відібрав у нападників. Є докази того, що дійсно наш підозрюваний вже на зустріч прийшов, маючи при собі вогнепальну зброю. Стріляв з неї? І потім так, звичайно ж, застосував її. Наші вимоги щодо до суду були в повному обсязі задоволені. Я вважаю, що підстав для апеляційного оскарження даного рішення немає. Свої возраження я зложу в апеляційній жалобі, яка буде подана, я вважаю, завтра, і на наступній тижні буде апеляційний суд.